Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах. У Полтаві попрощалися з трьома захисниками, якими вони залишились у спогадах рідних. Із полону 31 січня повернули двох воїнів з Полтавщини. Кого саме? «Полтавагаз» розпочав техобслуговування газових мереж у багатоповерхівках, за що потрібно сплатити. Майже півроку після вибуху у будинку на Квітучій у Полтаві. Що відомо про те, коли почнуть роботи? Вони звершили цей надзвичайно великий подвиг, подвиг великої любові, любові до своїх рідних. Сьогодні у Полтаві попрощались з трьома захисниками України – полтавцями Володимиром В'язуном і Владиславом Шкурупієм та харків'янином Михайлом Харшеніним. Молодший сержант В'язун Володимир Юрійович, 1994 року народження, головний сержант 2-го штурмового взводу. В останнє время був командиром цих звідних бригад «Білі демони». І був нагороджений недавно «Золотим Христом» від Валерія Залужного. Багато нагород було. Як розповіла Ніна Герасименко, загинув захисник 24 січня 2024 року на Луганському напрямку. Там його підрозділ відбивав штурм росіян. Сержант Шкурупій Владислав Михайлович, 1972 року народження, старший навідник. Він був дуже добрий і спеціаліст гарний. Він займався будівництвом. Пам'ять у нас залишилась, ну, те, що він нам вилежив плитку на кухні, і завжди його споминаємо. Як повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій, Владислав загинув 24 січня 2024 року на Донецькому напрямку. Солдат Горшенін Михайло Володимирович, 1993 року народження, стрілець-помічник гранатометника. Хлопець дуже енергійний, зарекомендувався дуже добре, ніколи не давав задню. Одним словом, на таких людях держиться наша Україна. Це людина, яка, розумієте, де було тяжко, там був він. Він був дважди поранений, отримав нагороди. За словами побратима, Михайло загинув 13 січня 2024 року на Запорізькому напрямку. На позиції бійця росіяни скинули боєприпас. Кожен з них – це непохитна воля, гідність, людяність та ненавість до ворога. Усіх бійців поховали на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава. Із російського полону повернули двох військових із Полтавщини – старшого сержанта Івана Бурдима-Злубен, якого вважали зниклим безвісти, та молодшого сержанта Артема Шеремета із Оржиці Лубенського району. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Військовослужбовців обміняли 31 січня 2024-го разом зі ще 205 українськими воїнами. Іван Бурдим був командиром відділення роти охорони Маріупольського району ОТЦК та СП, а Артем Шеремет – командиром гармати гаубичного самохідно-артилерійського взводу Нацгвардії України. Фланцеву задвижку перепаковуємо, щоб ближче 10 років не було ніяких витоків. Ми видаляємо стару сальникову набивку і будемо набивати нову. Слюсар з обслуговування газопроводів Іван Лисенко перевіряє засувку та буде замінювати деталі. У будинку на вулиці Михайла Фісуна спеціалісти «Полтавагазу» проводять технічне обслуговування спільних внутрішньобудинкових газових мереж. Наприкінці минулого року НКРЕКП затвердила типовий договір на обслуговування газових мереж в багатоквартирних будинках. Тож сьогодні в місті Полтава розпочали проводити такі роботи.
Щодо техобслуговування мешканців попереджають в оголошенні та припиняють розподіл газу у будинку на період проведення ТО. Графіки проведення робіт у багатоповерхівках та їх вартість «Полтавагаз» розміщує на сайті, говорить Анжела Сливкіна. Є різниця в вартості по кожному будинку. В середньому в зоні обслуговування АТ «Полтавагаз» ця вартість коливається від 80 до 300 гривень приблизно. Тут цьому будинку буде виставлений загальний рахунок, тому що є ОСББ. Там рахунок на 7700 гривень. Плюс-мінус. Тут 66 газифікованих квартир, тобто на одного споживача, відповідно, це виходить приблизно 127 гривень. Сума платіжки залежатиме від поверховості будинку, кількості квартир чи протяжності газопроводів. Тут технічно обслуговування лише будинкових газових мереж входять. Це перевірка на щільність, герметичність, заміна прокладок для необхідності, перепаковка муфт, антрогайок, мащення кранів, якщо необхідно. За словами майстра Сергія Калмикова, черговість проведення робіт залежатиме від віку будинків. Спочатку перевірятимуть старіші газові мережі. Це десь приблизно від 2 до 3 годин. Задіяно від 2 до 4 людей. За словами речниці підприємства «Полтавагаз» Анжели Сливкіної, роботи по технічному обслуговуванню проводитимуть раз на 3-5 років. Рахунки за послуги споживачам надійдуть протягом 10 днів після виконання робіт. Оплатити можна буде одним платежем протягом півроку або ж розділити суму на півроку. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава. Потолок здесь. Стеля ось, все це висить. Як було, так і висить. Нічого у мене не прибрали, не розчистили. Тобто я сюди досі зайти не можу. Єдине, що тільки скинули сміття з другого поверху. Тільки мусор з третього етажа. Ірина Черпакова у своїй квартирі на вулиці Квітучій у Полтаві не живе із серпня. Тоді над її помешканням трапився вибух. Я бачила, що падає на мене потолок. Я побачила, що падає на мене стеля. Я вскочила, стала у дверний отвір, бо я думала, що це артобстріл чи щось таке. Живу я у родичів. А що нам обіцяють? Обіцяють відновити квартиру. У цьому будинку близько 22 години 6 серпня 2023-го вибухнув туристичний газовий балон об'ємом до 8 літрів. Він був розташований між двома квартирами у тамбурі на третьому поверсі, розповідав Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Запланована була така сума в 20 мільйонів, але кошти на останній сесії нашому управлінні не передавалися. Ця сума, вона не є точною. Після обстеження, вже коли ми почнемо робити проєктні роботи, ми можемо хоча б приблизно розуміти, яка це буде сума. Я вже без цього буду в депутати просити кошти на усунення аварії даної будівлі. У грудні 2023-го управління житлово-комунального господарства замовляло проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт з усунення наслідків аварії у цій дев'ятиповерхівці на 5 мільйонів гривень. Однак торги відмінили через порушення законодавства. Люди зараз без газу. Починає із 5-го, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й і 9-й поверх, там і діти малі є, і пенсіонери. Електроенергія споживаємо електроплитами. Відключене газопостачання у 9 квартирах. Це тому, що газопроводи проходять через пошкоджені квартири, говорить речниця підприємства «Полтавагаз». За правилами газопостачання це заборонено. Фактично є дві умови, за які газопостачання може бути повернуто. Перше, це «Полтавагаз» повинні надати офіційний документ, який підтверджує, що квартири, через які проходять газопроводи, не в аварійному стані і газопостачання там дозволено. Є ще один варіант – вивести цю систему газопостачання за межі аварійних квартир, тобто вивести їх на фасад будинку, але в цьому випадку ці роботи «Полтавагаз» повинні замовити та профінансувати. Як розповідав Суспільному речник рятувальників регіону Віталій Шкаревський, через вибух 6 серпня травми отримали три людини. Один із них, власник газового балона, помер. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.